Занято паркувальні місця, відсутні пандуси та недостатня ширина паркомісць для людей з інвалідністю. Про це розповіли сьогодні в Івано-Франківську на зустрічі, організованій патрульними поліцейськими, про доступне паркування людей з інвалідністю. Представник Національної асамблеї людей з інвалідністю просить водіїв паркуватись на спеціально призначених для них місцях. Для нас є теж якісь свої права, правила дорожнього руху, і ми би хотіли, щоб десь трошки звертали увагу на нас, тому що інколи приїжджаєш, ми теж є люди, ми теж користуємося автомобілями, і є такі багато проблемних місць в місті Івано-Франківську, особливо це коло метро, супермаркет, чи в центрі міста, чи, скажімо так, десь по інших частинах міста. З жовтня цього року набув чинності закон, який дозволяє патрульним стежити за паркуванням і у випадку порушення штрафувати або евакуйовувати автомобілі порушників. Вже евакуйовано 4 автомобілі і винесено 41 постанова за неправильне паркування. Тобто автомобіль не мав жовтого значка, що є обов'язковим для водіїв, які хочуть там стояти. Також є постанова за те, що неправомірно використовують знак особи з інвалідністю. Сума штрафу за паркування в місцях для осіб з інвалідністю без розпізнавального знаку, а також його неправомірне використання, становить від 1020 до 1700 гривень. До прикладу, ось це одна з парковок міста. Місце спеціально відведене для автомобіля особи з інвалідністю. Є спеціальні позначки і навіть відведено синім кольором. Проте наразі тут стоїть машина без жодного розпізнавального знаку, що вона могла б належати особі з інвалідністю. Тому проблема наразі присутня. Вікторія Ковцун, Андрій Шестакевич, ТРК «Карпати».